Шановні глядачі, я не знаю, що зараз у вас відбувається вдома або по дорозі на роботу. У мене тут справжнє літо. Сьогодні хлопці будуть готувати тематичний літній коктейль. Як це правильно зробити та чим нас буде дивувати, давайте разом вже дивитися. Доброго ранку. Доброго. Я просто в захваті від того, що наша студія перетворюється на справжній барний столик. Ми будемо готувати щось смачненьке, щось цікавеньке. Так, давайте спочатку представимо Дмитро Шипко. Я захопилася, пробачте. Сьогодні тематичний... Я спіймала своє щастя. У нас сьогодні тематичний день, Всесвітній день захисту дітей і також Всесвітній день батьків. От ми, наприклад, потурбуємося як про одних, так і про інших, щоб влітку було нормально, можна було трішки як родителям з утра, дітям підняти настроєння, освіжитися, і при цьому, щоб було все полезно. Корисно. Корисно, mm-hmm. Корисно, так. На самом деле можна взяти любые продукты, которые под рукой в данное время года. Сейчас уже лето, с летом вас, с теплом. Навзаем. На самом деле, что у нас дома есть? Клубничка есть? Yeah. Огірочок. Конечно. Бывает, помидоры есть також. Ну, с помидором можно сделать коктейльчик, но это больше, наверное, для взрослых. Під вечер, так? Да, да, да. Да, да. Зрозумів. Здесь просто мы потянем сейчас ту тему, о которой сейчас нельзя говорить. Так, так. Згоден. Поэтому, на самом деле, для детей, для взрослых, для бабушек, для мам можно сделать экспромтом быстренько в течение двух минуточек лимонадик легкий, освежающийся, освежающий. Mm-hmm. Все, что есть под рукой. Лед. Так. Так. Заморозили, зробили. Лимончик. Mm-hmm. Огурчик. Так. Апельсинчик, клубничка, мятка. Mm-hmm. То есть большая часть, ну, в больших массах это всегда все есть под рукой. Приступим? Давай. Так, давай. Так. Давайте, какой вы хотели бы лимонад? Клубничку или огурчик с мяткой? І то інтересне, і друге. Так, знаєте, ви такі вибори робите, не можна дівчатам давати право вибору, бо вони губляться. Взагалі не можна давати вибору, треба ставити перед фактом. Так. Тоді я одразу перед фактом. Ні, все, вже ви сказали. Я довго думала. Ну, хорошо, давайте, у вас є ще. Тоді попитка. Ну, полуничку можна? Звісно. Тому що полуниця зараз тільки не з'явилася на наших вже вітринах, і, як завжди, вона манить. І, до речі, дуже смачна, я вже скуштувала. Вже, так? А, так, я ж сам вже угостив. Розкажіть, будь ласка, як ви давно вже займаєтеся саме створенням ось таких коктейлів? На самом деле, барменом я работаю уже 14 лет. Вау! Не с 14, а уже 14 лет. Ну нет, на самом деле, именно безалкогольными коктейлями начали увлекаться, когда стали за бар. Дома мы все делаем лимонады, напитки, все остальное. Но вот именно углубляться и заниматься барным делом начал еще в городе Днепродзержинске, если не забыть, в 2001 году. Класс. Или даже в 2002. Уже надо возобновить память. И вот с тех пор, как начал дружить с алкоголем, в хорошем смысле слова, и с лимонадами, я буду пока мисс разговаривать да. и делать. А я буду поэтапно також підглядати. Тобто ми одразу беремо лимончик. Разрезали просто сік. Слегка, да, чтоб не брызало вот так вот. Трішки видавили. Совершенно верно. Так. Льодик. У мене вже, знаете, спрацьовує слуховий рецепт. Да, это лимончик, да. Это лимончик говорит, что освежить вас? Так, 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 вже можна. Тому що попереду літо має бути спекотним. Смотрите, чтобы лимончик... Водичка из лимончика уже всю кислинку и ароматику вытягивала, мы уже сразу водички нальем и продолжим с вами задушевную беседу. Классно. Она повинна настоятись? Чи... Не обязательно. Ну, смотрите, мы с вами лимончик выдавили, так. Кислинка пошла. Если будет очень долго стоять, то эфирные масла могут придать горечь, а детки не все это любят. Поэтому, на самом деле, за что мы ценим лимонады? За свежесть. Так. Вот свежесть, оно освежает, это лето. Лимонад зимой даже лето делает. Угу. Це факт. Дивіться, от ви сказали, що ви 14 років вже займаєтеся цією прекрасною справою. А з чого взагалі це розпочалося? Вам якийсь коктейль не сподобався, ви вирішили, зроблю краще? Чи як це відбулося? Я когда-то стояв за баром, жарил ребрышки. Ага. І мені предложили, і я не отказался. Ага. Все, и пошло-поехало, называется. На самом деле, всегда, ну, я по образованию повар-кондитер-официант, я учился, я был очень близок к еде. А еда без бара – это ж ну, деньги на ветер, да. Так. Поэтому на самом деле решил поменять свой амплуа с повара на бармена. Мне это не просто захватило, это вот целиком и полностью прям овладело мной, и все. И решил именно таким путем развиваться дальше и свой жизненный путь строить. Мы с женой сейчас занимаемся непосредственно своим направлением. У нас с женой... Санечка с моей любимой, и свой магазинчик вместе с барчиком. Ух ты. Пока мисс безалкогольный. Но там лимонадики, милкшейки, маракуевые, на цвете бузины. Все делаем только из натурального. Класс, поэтому зараз тренди.
Мне кажется, натуральность всегда в тренде. И выдумывать что-нибудь такое, этакое, лучше именно с натурального и вот свежего. Вот смотрите, я вам чуть-чуть огурчика дам. Ага. Мы пока с вами закончим диалог, он еще немножко настоится, чтобы свежести ага. придать. Вы любите более кисло-сладенькие или просто сладенькие, или просто кисленькие? Я люблю кисло-солодкие. А вот, значит, мы вам чуть-чуть сиропчика добавим. А что это за сироп у вас? Цукровый. Ага, это просто вы сами звичайно. Его створили? Никакой химии, да. А как вы его створили? А вот поделиться так, с нами? Один к одному сахарочек с водичкой, довели до кипения, немножечко, чуть-чуть, сняли пенку сверху и поставили его отдыхать. Все. И скільки він повинен настоюватися? Коктейль? Ні-ні-ні, саме сироп. Остыть он должен. А, і все. А коктейль? А от поки ми закінчимо з вами бесіду, він вже буде вип'ят. Так. Так. Я зрозумів. Максим, от твій тепер, я так розумію, буде, я його грію, поки не п'ю, показую нашим глядачам. Дивіться, яка краса. А вам так, що? Вам просто свіженьке. Слухай, ну я... Ой, як пахне. Я не знаю навіть. Мені що хочеться, знаєш, такого оригінального. Такий мені важко уявити, як це огірок у коктейлі. А от зараз і зробимо. Зараз просто зробимо огуречно-мятний. Ну, щоб освіжити, зараз же жаріще. Так. По крайній мірі, хочеться вірити, що все-таки літо настане або настало. Так. Все, лимончик. Опять же, повторяю, это все легко можно сделать дома. Але знаєте, дома немає свого бармена, який зможе це красиво створити. Ви знаєте, кожен же в душі бармен, кожен в душі актер, каскадер і так далі. Тому... Лимон – це, я так розумію, одна із найважливіших деталей. Ні, не обов'язково. Він просто придає кислинку, це освіжає, це утоляє жажду. Це одна із граней вкусу. От знаєте, почему люди используют, там, повара используют специи? Для того, чтобы придать богатство вкуса, ароматик. И здесь также лимон создает одну из граней вкуса. Вот возьмем, допустим, шарик, да, вот разрежем его напополам. Так. У нас же несколько, у нас же 8 углов получится, да? Это вот 8 граней вкуса. Потому что здесь есть и эфирные масла, и цедрочка, и мякоть, которая придает горчинку. Добавляем с вами мятку, придаются еще новые грани, и ваши рецепторы... Так. Наслаждають вас іменно вкусовою гамою. От мене цікавить, а ми можемо, наприклад, якщо ми вдома експериментуємо, чи можемо ми лимон заміняти, наприклад, на апельсин? Ми зараз його прямо замінимо. Не замінимо, а добавимо. А, просто можна... Я зрозумів. А скажіть, я так розумію, що ми просто взяли звичайну мінеральну воду, можемо брати якусь солодку, правильно? Ні, зачем? Чи краще не треба змінювати? Сладкість, це ж там же консерванти, всякі-всякі... Правильно, ми робимо натуральне. Тільки натуральне. Слегка придавили. Кстати, вам пить не захотелось, свежесть, аж сок, смотрите, как течет. Я что-то тримаю в руках, я розумію, що треба трішки потерпіти і от... Чуть-чуть. А які трендові коктейлі цього року будуть? Ви знаєте, якісь там, можливо... Ви знаєте, є же... Перебью, простите. Так, нічого. Є класика, словно мохито, да? Воно завжди... Ну, завжди впереді планети всієї. Ну, на самом деле... Но новинки и новые вкусы, натуральные вкусы всегда будут преобладать в том числе. Мы сейчас сделаем алоэ вера, лимонад на натуральном листе алоэ. Причем нам вот такие. Вот. Выбираешь мякоть, слегка приглушаешь фрешем лайма, добавляешь немножко сахарного сиропчика и чищенную воду. Все. Этого максимально достаточно, чтобы насладить и получить вот вкус натуральности, свежести. Это вкусно. Класс, я это очень вкусно. Опять же, будет впереди планеты всей арбуз. Ну как же лето без арбузика? Так-так. Ну, как же первые месяцы лета без клубнички? На самом деле, это всегда будет в классике. И новшество, да, сейчас очень модно и востребовано это маракуйя. Її зараз везде. Слухай, я так розумію, що ось такі напої можна робити з будь-чого. Да, совершенно верно. Дыня, кавун, поїхали там далі. Ні, ну дыня, на самом деле, да, ну дыня, як правильно сказати, вона дуже пюрешна. Щоб сок дала, с ней надо повозиться немножко. Арбузик положил, придавил немножко, он сам тебе сок дал, и на этом все закончилось. Просто я больше полюбляю дыню, ніж кавун. Я вот сейчас хочу сразу зрозуміти... Дома, да, записать нас, рецепт, да? Так, как и правильно використовувати у лимонадах? Смотрите, лучше мы с дыней сделаем не лимонадик, а лучше сделаем смузи. О. Ух ты! Так. Мы просто возьмем дыньку, очищаем от шкурочки, от семочек в блендер. Так. Не знаю, ви хочете пюреобразну структуру, либо более жидкий? Скоріше, більш рідку. Вот. Ну, если більше рідку, то ви спокійно берете, добавляєте любой сок, вплоть до того, що водички немножко, добавите очищенный, перебиваєте в блендеры, щоб добавити опять немножко кислинки, от лимончик так от, клад. Так.
Все. Хотите апельсинчик, более теплые тона будут. Угу. Апельсинчик. Ничего не хотите. Все. Ничего не добавляйте. Арбузика отрежьте долечку туда же без косточек. Все это перебейте, и, вот, и вы меня поблагодарите еще потом утром. Так, обов'язково. Треба так. Ви знаєте, я не знаю, я немножечко м'яточку відкрили. Я тримаюся, щоб його вже не скуштувати. Це просто кайф. Літо вам настроєння. Все, от вам огурчик з м'ятою. Тримаю. Ви не проти? Я дегустатор сьогодні по ароматам. Значить, шановні глядачі, тут кислинка та полуничка, так? А там свіжість. А тут м'ятки більше відчуваються. Тут свіжачок. І огірок усюди, якщо чесно, я ніколи не думала, що можна якось в коктейлях поєднувати ще й овоч. Але зараз мені прям подобається. Тільки по аромату ще. Огурчик дуже хорошо буде фреш використовувати. Береться, опять же, можете в блендер. Соковижималка є вдома? Ну, звісно. Огурчик на соковижималці з яблучком, стаканчик со льдом. Все. И вы заряд витаминов получите просто басословный, и, конечно же, настроение у вас будет. А давайте ви зараз ще собі зробите гарний настрій коктейльчик, і ми этого прекрасно закінчимо наш ефір ранковий, літній, такий у нас сезонний, ми готові до літа. Так, що ми зробимо? Ми просто огурчик зробимо. Надо ж, давайте вот это некрасиво выберем. Так, а ви собі які будете робити? Просто огурчик з лимончиком, надо проснутися. Ага. Ага, тобто він нормально їй допомагає прокидати? Очень тонізирует. Замість кави? Да. Клас. Не можу, мені так це подобається. Ось цей спокійно, да не принуждено. Ось цей процес. Знаєте, якщо ми так кожного дня завершували ефір, я б взагалі не знаю, я б кайфувала ще більше від нашої роботи. Ми готові. Да? Ви приглашайте. Ми ж тільки за. Ми домовимося. Боже, як воно пахне. А коли його можна починати пити? Вже. О, Боже. Максиме. Та? Да? Можна пити? Бомба? Ну, тоді я спустую. Кажучи, бомба, так. Дуже круто. Ой, не наче я десь зараз біля моря. Да, закриваємо. Пролетіла чайка. Ой, клас. Так. Ну що? Дякую, що ти до нас бодре утро. За початок класного літа. Бадьорий ранок, друзі. Так. Друзі, за ваше світле утро. У нас Дмитро Шипулін у гостях, бармен, і ми зараз зрозуміли, які найкращі рецепти для домашніх лимонадів. Це геніально. А все геніально просте. Шановні глядачі, дякуємо вам, що були з нами протягом цього дня. А якщо ви впустили якусь цікаву інформацію, ми завжди вас чекаємо на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Не просто чекаємо, а ще й готуємо для вас набагато більше інформації кожного дня. Цікава, актуальна, іноді навіть гаряча тематика. Дзвіночок увімкнути обов'язково. We'll be right back.